Максім Знак наведаў спектакль «Закамерон» у Варшаве. Гэты твор экс-палітвязень напісаў у СІЗА. А калі купалаўцы паставілі «Закамерон» на сцэне, Максіма ўжо трымалі ў жорсткай изаляцыі за кратамі. Знак паглядзеў спектакль, а потым звярнуўся да гледачоў з невялічкай прамовай. Максім адзначыў адну прыемную перамену. Беларусы пачалі размаўляць па-беларуску. Хай пакуль і ў Варшаве. Толькі паслухайце гэтыя словы чалавека, які прайшоў праз дні чалавечую мову беларускай турмы, але не страціў аптымізму і пачуцця гумару. Певний час мені не було у просторі публічній. Я хочу сказати, що є одна вельми добра зміна, і я щасливий, що принаймні щось отрималося з цього. Білоруси розмовляють по-білоруськи. Так, у Варшаві, а не по-білоруськи. І коли я починаю, я ж не так, это психічний стан не вельми такий добрий. І коли я починаю раптом розмовляти на іншій мові, на якій раніше розмовляли мої знайомі, я не випустив увагу. Ти що? Це ж інша мова. По-білоруську розмовляємо. І це супер. Коли це отрималося, коли по-павловськи є, коли є білоруська мова, коли є живое сонце, будем жить. А что натышится, ось один комментарий додам, на конт, не на конт,